Чай, кава, суп, компот, вони не вважаються водою. І ось чому це критично для вашого здоров'я. Мені теж здавалося, що достатньо просто вживати щось рідке, до тих пір, поки я не дізнався одну річ. Все, що не є водою, наш організм розпізнає як їжу. Саме тому ні чай, ні кава, ні будь-які інші холодні гарячі напої, той самий бульйон, вони абсолютно не зволожують клітини. Більше того, вони можуть викликати набряки, запалення і навіть стати причиною порушення обмінних процесів. В результаті, якщо п'єш не ту воду чи не в той спосіб, вона просто не засвоюється. Уявіть, ви п'єте, а організм це все відкидає. Він не напивається і перебуває в стані хронічної спраги. Чому ж тоді дивуватися, що з самопочуттям, м'яко кажучи, щось не так, як вам би хотілося? Підписуйтесь на мою сторінку та доєднуйтесь до мого експертного каналу по здоров'ю. Кнопку для приєднання знайдете за посиланням у шапці профілю.